Я вітаю, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Теледоктор». Моє ім'я Олександр Сапенник. І сьогодні в нашій студії ми обговоримо і дослідимо дисграфію та дислексію, які ускладнюють навчання у дітей. Ми розберемо їх симптоми, вплив на самооцінку та академічні успіхи. Більш детально про це і розібрати в цьому питанні нам допоможе наша гостя, логопед-дефектолог Юлія Штенько. Вітаю. Радий вітати. Давайте почнемо з того, що таке взагалі дисграфія та дислексія і чим вони відрізняються. Так, загалом це по-простому можна сказати, що порушення письма і читання. Дисграфія – це порушення письма і дислексія – це порушення читання. Тут вони і відрізняються, тобто це процес мовленнєвий, зовнішнього мовлення, але він проявляється писемністю або процесом говоріння, тобто читання. Це основа навчання дітей у школі. А як ці порушення проявляються у дітей? Дітки, коли йдуть до школи, скажімо так, дуже часто не готовими з когнітивними процесами, вони стикаються із труднощами. І дуже типово для, наприклад, дисграфії, що це дуже сталі і стійкі помилки. Можливо, хтось з цим вже стикався, що дитину просимо 500 раз переписати, але все одно ці помилки нікуди не зникають. Дитина може пропускати деякі літери, дитина може замінювати там А, О дуже схожі, або дитина може на письмі зливати декілька літер, або якось специфічно їх писати. І це будуть дійсно стійкі і сталі помилки. Так само і при читанні дитина може ставити неправильно наголоси, ковтати там деякі частинки слів, або називати їх неправильно. А чому виникає дисграфія і дислексія? От які причини для цього? Загалом їх може бути декілька, може бути порушення, якісь прояви з нервовою системою. Інколи це перевтома, але перевтома може більш яскраво проявляти. Сама перевтома не є причиною цих порушень. Також, можливо, незріла кора головного мозку, деякі ділянки, або були якісь травми, органічні травми кори головного мозку. Також дуже частенько стикаємося з тим, що у дитини були якісь затримки або проблеми з когнітивною сферою, це пам'ять, увага, мислення. Дитина не готова до школи і починає змінювати вид діяльності. Тобто дитина спочатку це ігровий, а далі ми переходимо до навчання і таких процесів, як письмо і читання. Насправді, для того, аби дитина навчилася це робити, потрібно багато інших вмінь і навичок. І, звичайно, що не завжди вони готові, коли дитина йде до школи. Тому, на жаль, в подальшому ці проблеми можуть виникати. Ці порушення можуть бути вже в 6-7-річному віці, але, як правило, вони дуже яскраво проявляються трішки пізніше, десь у 2-му, 3-му, а навіть і 4-му класах. А як можна діагностувати ці порушення? Зазвичай це вже починають помічати батьки і безпосередньо вчитель. І тоді потрібна вже діагностика у фахівців. Так, логопеди цим займаються, можна піти продіагностувати. Це переглядається письмо дитини, як дитина пише, і дуже набагато краще, якщо це там взяти декілька зошитів і продивитися, тому що дитина буває в різних станах, і знову ж таки перевтома буде підсилювати цей ефект, скажімо так. І тоді фахівець по зошитах може побачити дисграфічні порушення. Щодо порушення читання, то просто фахівець буде дивитися, давати різні тексти, знову ж таки, за віком, який повинна вже нормально читати дитина, і фахівець знає вимоги до цього процесу. Тобто вона там щось занадто не дасть, бо інколи навіть таке буває, що батьки трішечки поспішають і кажуть, що проблеми з письмом і читанням, хоча в дитини такої проблеми немає, просто батьки інколи занадто багато хочуть від дитини, і це не являється порушенням письма або читання. А як дисграфія, дислексія впливають на академічні успіхи дитини?
Ну, безпосередньо це основні процеси навчального процесу, трішки тавтологія. Дитина таким чином отримує освітню навичку. Якщо в неї цей механізм порушується, дитина починає не встигати записувати, переписувати. Дитина, якщо вона пише неправильно, звичайно, вона засвоює неправильно. І дітки, зазвичай, вони починають відставати від інших, від однолітків, і дуже часто, ну, трішки також на емоційну сферу це впливає, що в подальшому, знову ж таки, ще більше знижує встигання дитини, скажімо так, у школі. Це таке трішки замкнуте коло виходить. Угу. А які емоційні або психологічні проблеми можуть виникнути у дітей з цими проблемами? Ну, перша чергова – це негативізми, бо, як і всі люди, я завжди батькам кажу, в приклад, якщо мене посадити там на вищу математику, якої я не знаю, я не розумію, в мене не виходить, до прикладу, навіть я буду намагатися. Звичайно, що мені це буде не подобатись. Я посиджу там перше заняття, друге, і десь там я вже почну малювати. На третє, четверте, я просто як доросла людина, я вже не прийду, бо мені це не цікаво. Так само, звичайно, що і у дітей, коли в нас щось не виходить, тим паче в 6-річному, 7-річному віці, тоді в дитини з'являється негативізм, протестні реакції, зникає взагалі будь-яка мотивація. Звичайно, таку дитину дуже складно навчити, і батьки починають змушувати навчатися. Тоді вже це і комплекси, хтось там посміявся. І, на жаль, бувають такі випадки, дуже сподіваюся, що на сьогодні цього менше, але там деякий учитель сказав, ой, ти там такий-сякий, погано написав, клас, посміявся, і в дитини вже емоційна травма. Тобто дитина стає сором'язливою, вона може уникати спілкування, уникати однолітків, і взагалі уникати навчальний процес, окрім того класу, взагалі будь-куди дитина там починає відмовлятися від розвивальних занять, взагалі замикається, і, ну, насправді це дійсно може бути проблемою, тобто вирішення цієї проблеми може бути не настільки проблематичним, як потім в подальшому можуть бути проблеми і вирішення вже цих супутніх проблем з психологом, з неврологом, вчителю потрібно вже підбирати якісь специфічні методи роботи з цією дитиною. Ось тому насправді вплив цього в школі достатньо великий на психіку і на самооцінку дитини. Угу. А які методи корекції використовуються для подолання дисграфії і дислексії? Завжди кажу батькам, що переписування – це не метод подолання цих проблем. Інколи це може покращувати, батькам здається, що набагато краще стало, але насправді діти можуть щось механічно запам'ятовувати. Тобто дитина вивчила, що там класна робота, пишеться ось так, на просто 55 разів прописала і вона запам'ятала. Але об'єму пам'яті на все, звичайно, не вистачить. І тобто там цей місяць гарно вона написала класну роботу, далі там додалися нових слів, вона постійно вдома 500 разів їх переписувала, і там класна робота вже забулася, знову помилки. Тобто треба визначити спочатку, продіагностуватися, визначитись з причиною, чому саме з'явилися ці проблеми, і пропрацьовувати такі трішки специфічні вправи саме на пропрацювання проблеми, чому так взагалі відбулося. Не переписування, а робота з логопедом, ну або дефектологом. Деякі дефектологи також працюють з цією проблемою. А як педагоги працюють з дітьми, які мають дисграфію, дислексію? Загалом це можуть бути як індивідуальні заняття, так і групові заняття, але групи тоді підбираються, знову ж таки, за одним принципом, що в дітей ця проблема спричинена одним і тим самим порушенням. Працюють, є спеціальні ренажери. Це вправи такі. І навіть банальні ігри на увагу, банальні ігри на фонематичне сприйняття, розрізнення звуків, тому що це теж може бути причиною нерозрізнення літер, як кажу, так і пишу. Також це різні графічні диктанти. Не переписування, а саме графічні диктанти. Там серед багатьох літер знайти тільки А. Там, або відзеркалено
написати літеру, або розділити літеру на декілька елементів. Тобто багато-багато різних технік є, про це знають фахівці і можуть цим користуватись і надавати рекомендації батькам. Ну що ж, на цьому будемо ставити крапку. Я хочу подякувати за те, що ви звітали до нашої студії і подякувати за ці поради для наших телеглядачів. Дякую, щиро що запрошуєте. Щиро дякую. А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Теледоктор» і говорили ми на тему дисграфії та дислексії. У гостях у нас була логопед-дефектолог Юлія Штанько. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.